Погіршення погодних умов прогнозується на Закарпатті. На дорогах очікується ожеледиця, зранку та вночі передбачають тумани при видимості 200-500 метрів. У зв'язку з цим водіїв просять бути максимально уважними за кермом. Про дотримання безпеки дорожнього руху під час погіршення погодних умов розповів речник управління патрульної поліції Закарпатської області Ернест Завадський. Загалом усіх правил дорожнього руху, незалежно від погодних умов, потрібно неухильно дотримуватися завжди. Натомість, коли погіршені погодні умови, ми рекомендуємо, патрульні поліцейські рекомендують дотримуватися швидкісного режиму, звичайно, можливо, навіть краще їхати повільніше, інтервалу та дистанції, тому що це зменшує ризик зіткнення у зв'язку із поганим покриттям на дорозі. І, звичайно, це абсолютне позначення себе на дорозі. Йдеться про вмикання денних ходових вогнів та ближнього світла фар поза населеними пунктами. Збільшує ризик дорожньо-транспортних пригод також невідповідність технічного стану транспортного засобу. Рекомендуємо також дивитися за автомобілем, за його технічним станом, адже від цього залежить щеплення з дорогою. Так, багато водіїв не використовують зимню гуму. Дуже багато водіїв не проводять техогляд своїм автомобілям. Відповідно, коли настають зими, морози, холода, автомобіль не готовий до пересування і до поганих погодних умов. Управління патрульної поліції тісно співпрацює з ДСНС та утримувачами вулично-шляхової мережі. Вони беруть до уваги рекомендації патрульної поліції.